У двох попередніх сталевари святкували успіх 4-1 і 1-0. До вирішальної зустрічі нинішнього турніру суперники підійшли доволі втомленими. У дніпродержинців добігав кінця черговий виснажливий тренувальний збір, і футболісти вже марили короткочасним перепочинком, після якого вони вирушають продовжувати підготовку на захід країни. Молодіжка з Дніпра вийшла вже на його фінішну пряму, адже за два тижні її очікує перший офіційний поєдинок у новому році проти ровесників з Луцької Волині. Обидві команди до цього грали контрольні матчі практично через день, а півфінали відбулися напередодні фіналу. Що стосується перебігу подій у ньому, то протягом першого тайму на полі розгорталася практично рівна боротьба, що і знайшло своє відображення у нічийному рахунку. Першими успіху досягли дніпродержинці, яких вперед вивів їхній кращий бомбардир Куліш, скориставшись пасом з лівого флангу у карну зону Нікітенка. За 7 хвилин дублери Дніпра поновили рівновагу, коли після вдало розіграного кутового Киричук з кількох метрів вразив ціль. А ось після відпочинку повноправними господарями становища вже були сталевари. У дебюті тайму Куліш поцілив у стійку, а на його екваторі Пінчук переадресував Шкіряного на Куліша, той відправив його далі на Шутова, який метрів з 14 правою ногою увігнав Рябого під поперечину воріт дніпропетровців. Далі в притул до фінального свистка Сталь грала по рахунку, не піддаючи сумніву свій досвід, і довела зустріч до переможного завершення. Грали проти хорошої команди, я рахую, що Дніпр недаром йде на першому місці серед дублерів. Приємно було перемогти. Можна сказати, сьогодні ми вже грали більш-менш на результат. Хороша бойова гра проти хорошої команди, і чувствується, що нам не вистачає вміння вести єдиноборство. От тому, звісно, така гра дуже полезна. І, ну, мені понравилось сьогодні, опять же, і настрой, і то, як ребята двигались. Єдинственна проблема – це проіграли ми достатньо боротьби і, як слідство, два м'яча. А так, хороший турнір з хорошими командами, тому, я думаю, це большое подспорье нам для подготовки к сезону. Этот турнир уже вышел действительно на всеукраинский уровень. Сегодня очень много команд и профессиональных, и лучших любительских приняло участие. Я надеюсь, что мы продолжим на том же уровне. Конечно, было сложно за 10 дней такое количество матчей, и команды сегодня явно уже были на грани возможности. Поэтому в целом турнир прошел хорошо. Для Федерации футбола, конечно, такие турниры – это всегда лицо наших на сегодняшние соревнования. Это какой-то дополнительный вызов, потому что очень много футболистов, специалистов на хорошего уровня принимают участие в соревнованиях. Поэтому такие турниры проводить тяжело, но престижно.